Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю звати мене Микола Полосін. Це програма кіно Київ, в якій ми говоримо про кіно у різних його проявах. Нагадаю, що це щотижня інтерв'ю з кінопрофі. Ну і звичайно, найгарячіші події у світі кіно. А сьогодні ми говоримо із творцями із групою, яка брала участь у зйомках фільму Погані дороги Наталі Ворожбит. Нагадаю, що власне прем'єра вже цього тижня, 20 травня, відбулася, бо ми пишемо. А ця програма вийде найближчого укенду, щоб люди ті, хто почують на радіо Київ -ФМ» І побачить на youtube каналі Києва розуміли, що вже можна іти куди? В кіно. Да, А всі ці два голоси: це Ольга Клименко, кастинг-директорка, та власне Юрій Кулініч, актор театру і кіно. Привіт вам! Вітаю! Так, ну що, власне, очікували, переносили, і нарешті погані дороги на великих екранах. Я розумію, що Наталія Ворожбит просто от ну, поза ефірами говорили. Скрізь має бути в одному йому саме час, в одному і та самому місці, але в різних а, містах і навіть інколи районах Києва. З вами поговоримо про кастинг, про підбір акторів Оль, чому Юра сидить поряд з вами зараз, <сум> Я, яким чином Юрій потрапив у фільм Погані дороги і так далі. І так далі А почнемо власне із відбору так. Такий важливий момент. Нагадаю, що ті, хто ще не бачив, не чув погані дороги. Це власне режисерський дебют Наталії Ворожби. Це п'ять окремих окремих новел, п'ять окремих історій про жителів Донбасу, про військових події, яких відбувається на лінії розмежування. Вони в принципі між собою не пов'язані, але я бачив цю велику історію під назвою погані дороги, і є над чим замислитись та подумати в тому числі. Оль, а власне про кастинг давайте поговоримо, як відбувається кастинг взагалі, і як в цьому випадку, хто бере участь, що порівнюється, хто відбирає на головні ролі і так далі. Ну а, правильно, ви задали питання, тому що кастинг формату різних форматів від, відрізняється. Якщо ми говоримо про кастинг серіалу, це один формат. Якщо ми говоримо про повний мет і тим паче авторське кіно, це зовсім інший формат. А якщо говорити про погані дороги, то а, кастинг проводили і робили відбір, я і кастинг-директор, і Наталка Ворожбит, як режисер цього кіно. Тобто, продюсер Юра Міндзянов на той час, uh -huh. який повірив Наталку, вона в кожному інтерв'ю просто зазначає, так і девіться шанс на режисерський дебют. Він абсолютно не втручався в підбір акторів. Ми йому іноді показуємо. Звелипроб він міг щось наталці радити, але виключно в форматі своєї думки порад ніякого впливу на затвердження акторів він не мав. Тобто, це стовідсотково авторське кіно, Наталка єдиноособово приймала рішення про ствердження того чи іншого актора. Ну а в принципі, якщо ми кажемо про кастинг, там так. бере участь продюсер, режисер ну, і кастинг директор. Якщо наприклад. це продюсерське кіно uh -huh. частіше всього на даний момент в Україні, то це а, продюсер і режисер. Якщо це серіал, то там ще є канал, який має остаточне слово, це твердження акторів. А що значить продюсерське кіно? От хотів уточнити продюсерське кіно, ви сказали? Що це? Це, це, це як <рес> а, продюсерське кіно? Ну ви розумієте різницю між авторським кіно і продюсерським кіно? Ну, давайте пояснювати. Я okay, можливо то і розумію. У нас ті, хто поюч... і почують, і побачить на youtube каналі Київ.ФМ, mm. Вони також хочуть знати, що okay, таке авторське так. і продюсерське. Ми всі любимо дивитися Оскар, вручення, так? От yes. є вручення, кращий фільм року. І кращий фільм року виходить на сцену і отримує нагороду, перш за все, продюсер і потім уже режисер і вся команда фільму. Тобто основним творцем фільму частіше всього вважається продюсер. Чому? Тому що він формує команду. Він, починаючи з ідеї, частіше всього, він підбирає команду, запрошує режис. Сера він запрошує частіше всього там та художника, постановника і команда фільму. А відповідно, потім і кінцевий результат, ми бачимо на екрані, формується продюсером. Це кіно називається продюсерське кіно. Ага, якщо ми говоримо про авторське кіно, то це є ідея, перш за все, яка належить частіше всього автору фільму, який частіше всього є автором сценарії або співавтором сценарію, і дуже часто він виступає режисером. Тобто, це. А, Творче висказування, висловлювання однієї конкретної людини творця, от в даному випадку Наталки Рожбити, хорошо, добре. Давайте, щоб Юра, не не сумував Юра, не сумуйте. З вами поговоримо власне. Ви актор театру і кіно. Давайте, якщо ми вже взяли тему кастинга, як вам, от взагалі, як ви себе відчуваєте на кастингах і щодо кастингу. Так, Оля, <смеш> Оля вже наштувалась. <смеш> да? Як взагалі, от ви ставитесь до кастингу? Можливо, згадайте перші ваші кастинги. Да наскільки ви були тоді невпевнені? Можливо, і от як ви в цьому розвиваєтесь? Чи засмучуєтесь, коли вас не беруть? Покращуєте себе? От в цьому в, в цьому ресурсі давайте поговоримо. Ну, перший кастинг у мене був дуже жахливий. У мене сохло в роті, у мене тріслося все. Я дуже хвилювався, але, але я навіть пройшов. Я пам'ятаю, що я пройшов той кастинг, це то була невеличка ролька. В серіалі, в якомусь серіалі. <кій> от. Звичайно, ти хвилюєшся на кастингах, звичайно, ти готуєшся, ти дома щось там репетируєш, ти читаєш і намагаєшся прийти на кастинг і зробити класно, щоб тебе затвердили. Чи засмучуєшся, коли не беруть? Ну, іноді бувають такі проекти, в яких ти дуже хочеш приймати участь, і коли тебе не беруть, туди, ну звісно, ти засмучуєшся. Але ну це життя і йдеш далі. Так що будуть ще проекти, будуть ще кастинги, і від кастингу до кастингу, від проекту до проекту таке життя. Як себе? ви Юр, намагаєтесь аналізувати після кастингу це підкаст кастинг директора. Або, можливо, з вами хтось там, ваші колеги бачать, як ви е, пройшли його, там потрапили, не потрапили. Як покращуєте себе? Е, покращуєш. Ну, по-перше, ти ну займаєшся собою, своєю майстерністю, ти покращуєш, ти е, репетируєш, ти пробуєш. От є такі самопроби. Я обожнюю самопробу. Це коли тобі кажуть, запиши на відео пробу ага. і висилає нам. І це круто, бо ти можеш цілий день або два дні ходити, е, репетирувати, потім записувати, дивитися на себе збоку, е, розуміти, що не так, що так, і потім ну вже записати такий варіант, що тебе влаштовує. Тебе влаштовує, ти його відправляєш зі спокійним серцем. і Думаєш, ну все, я спокійний, Я зробив там 20 проб. Я записав все. Я свою роботу виконав, Але ну буває так, що ти приходиш. І ну ніякого фідбеку не, не отримуєш, і просто ти записав там пару дублів. Там ну і все, і йдеш собі додому, і думаєш. А потім, коли ти вже вийшов, і хвилин так через 30 думаєш, ай, треба було так зробити, треба було так зробити, треба було так но. Вже все, поїзд пішов. Так що, ну так от. Юрій Кулініч і Ольга Клименко сьогодні з нами. Це фільм «Погані дороги власне, говоримо про прем'єру, яка вже цього тижня відбувається. Говоримо про кастинг, про відбір акторів і про те, як, власне, люди, актори потрапляють у кіно. Є таке? Оля. Так, то я просто да. Така театральна пауза, Молодчинки. <рес> добре, добре, говоримо далі. Оль, щодо того, от від був відбір акторів, давайте щодо новели, в якій брав участь саме Юрій. Угу. так його, його сцена, і як то власне відбувалось, то великий список був і що важливо, щоб при відборі актора да як побачити, що люди саме Юрія сприймуть у його персонажі, Да? Одна з найскладніших Угу. Uh -huh. і один з найскладніших персонажів, тому що якщо на жіночу роль нам подобалось в нашу відбору актрис п'ять, напевно так. Ну, ми спочатку робимо про окремо, якщо говорити про цю новелу, та спочатку пробували дівчат, потім окремо пробували хлопців, а потім робили парні пробу, тому що це дуже важливо для ансамблю. Окремо актори можуть бути класні, а от разом вони можуть не спрацювати в ансамблі. Тому спочатку пробували дівчат у нас там було п'ять класних. З хлопцем було набагато складніше. По перше, дуже багато відмов було. Дуже багато акторів, які ми попонували протести. Вам відмовляли, Чи і так буває. Так, і для мене це незвична ситуація, як правило, в мене впакі. Так, відмовлялися. Просто актори, отримуючи текст, читаючи текст відмовлялися приходити, приїжджати на проби. Тому я вже після там, не знаю, п'яти, семи, десяти відмов, я спочатку відправляла текст, сказала, будь ласка, дайте мені через день <Si> два фідбека, потім я буду складати графік, um> чи варто на вас розраховувати. Тому відмов було дуже багато. Це обмежило коло пошуку акторів. Ось але вирішальне в затвердженні Юри напевно було слово його одним з вирішальних там моментів слово його партнерки Марини Клімової, тому що вона пробувалася в парі з декількома акторами, якщо не помиляюся, з трьома. і ми потім з нею розмовляли. Єдиний Юра був єдиний, хто викликав в неї потрібну для цієї новели емоцію. Mm -hmm. Тому що я не хочу спойлити та mm -hmm. не хочу давати mm -hmm. спойлерів тим глядачам, які ще не бачили кіно, сподіваюся, що вони проти книги подивляться. Так mm -hmm. ось, але там мало бути в героїні, а відповідно, і глядача, які бо це дивитися дуже конкретні емоції мав викликати актор, в які ми мали відчути і в які ми мали повірити. І от Юра був єдиний, хто в Марині ці емоції під час проб викликав. Ну окей, ну скажу, скажу, я бачив фільм. Uh -huh. Я бачив фільм. Так я думаю, що це не буде спойлер сказати, що у Юрія був негативний персонаж. Да, окей, і я йому повірив. Uh -huh. От ми говорили поза ефіром з Юрою, і я повірив, але це знову ж таки різна річ, коли ти людина і коли ти актор. І коли тобі дають фідбек, не за те, що яка ти людина, uh -huh. а як ти зіграв. І вірно сказав Юра да, Юр, що фідбеків може бути різно і треба що фільтрувати. Юр, ти сказав. Ну так, так. Комусь подобається, комусь не подобається. Але ну, якщо говорити про потрібну емоцію партнерки, там, ну, і якщо та емоція, наприклад, негативна і вона є, ну, це, то це круто. Ну, Класний комплімент для акторів. Ну, це така професія, коли тобі кажуть там, після вистави або після фільму, ну ти подонок, ну просто ти просто <смеш> мразіна, ти ага. просто І ти ой, дякую, дякую. <смеш> Значить, все, все, вдалося. все вдалося. Ну, а фільтрувати завжди, всім треба фільтрувати, бо ну, зробити так, щоб всім сподобатися, ну це. Нереально про Оль, ви сказали, що багато багато відмовлялись. Mm -hmm. Да, перечитавши сценарій. Це Сцину, сцену на сцена. Uh -huh. Чому саме? І я бачив її, а от цікаво, чому її особливість я розумію. Але, от, наприклад, на м, прикладі цієї сцени, або в принципі, взагалі, чому люди відмовляються? Це не цікаво, це сумно, це важко, занадто весело. Не знаю. Ну не цікаво, це не про вержбит точно не про сценарії, таксти вержбит е, сумно. Мені самі чесно цікаво, чому тому, що, як правило, коли актори відмовляються проти проби, а ми часто кому що в чомусь відмовляємо, ми ж не завжди кажемо правду. Як правило, це дипломатичні відмови. Ну, Декілька акторів, наприклад, сказали, що вони хочуть відійти від образу негативного персонажа, в яких вони там в кіно зробили декілька вже десятків і більш не хочуть зніматися в негативних ролях. Ось дуже цікаво було вже, послухавши так, з десяток таких відмов акторів, які непогано знімаються, в сенсі багато знімаються. запрошувати кілько харківських артистів, які в ми працюють тільки в кіно, ой в, в театрі, і казала хлопці, почитайте, будь ласка, текст, тому що він достатньо жорсткий. І один мені актор сказав: Ой, ви знаєте, в нас там в театрі такі жорсткі вистави, Назвав мені виставу. Я uh -huh. з зрозуміла, Я вже розуміла, що на завтра він відмовиться. Тому що те, що для нього жорстка вистава, це не дотягує зовсім по жорсткості тем, яка, підніма, яка піднімається в новелі, де зіграв uh -huh. Юра. Нагадаю, друзі, хто нас слухає, хто нас бачить, це Юрій Кулініч, це Ольга Клименко, кастинг директорка і актор театру кіно. Сьогодні говоримо про прем'єру. А... Картини повнометражного дебюту Наталі Ворожбит погані дороги. Власне Олі ще до вас запитаннячка. от ви кастинг-директорка? Да. Да? А які давайте топ 3 порад для тих людей, хто хоче пробувати себе у кастингах? Вони побачать, почують, щоб ви їм порадили. А, тобто, хто хоче себе спробувати як кастиндиректор? Працювати а, ні, ні, як актор, Як да? актор. Mm -hmm. да, як актор. Uh -huh. Uh -huh. Не зупинятися в своїй освіті, своєму розвитку ніякому випадку. Якщо ви закінчили театральний університет, запам'ятаєте про те, що в театральному університеті, на жаль, в нашому не вчать працювати з камерою про те, що сьогодні ви з вашою сценмовою маєте заходячи на чи вже всього забувати основні прийоми вашої сценмови. Якщо ми говоримо про, наприклад, таке кіно, такого формату, як кіно Наталки Ворожби, тому що Наталка ненавидить чути, що. Вона мене просить попереджати акторів, щоб вона цього просто на пробах не чула. Ось, тобто, розвиток, перш за все, ваш професійний розвиток, він не має зупинятися. Зараз є дуже багато майстер-класів, є дуже багато хороших майстер-класів. Просто ростіть. Це перша порада, да? Треба ще дві. Окей. Юра, а ти слухай, Юр. Окей, акторський кейс. Обов'язково мати в своєму акторському кейсі, а як мінімум, візитівку, декілька хороших портретних фотографій і в ідеалішоурік. Що немає шоу уріла, то хоча б має бути візитівка. Вона має бути обов'язково, якщо у вас є соціальні мережі, наприклад, Facebook, то посилання на цю візитівку або на ваш канал в YouTube, або на ваші професійні сторінки, типу там дрінкасту, у вас мають бути в Facebook в шапці профілю або в інформації профілю. Тому що Фейсбуком ми користуємося дуже часто. Я часто захожу подивитися актуальні фотографії актора, або просто знайти про нього інформацію, особливо з акторів, і акторів, з якими я ще не знайома. На першому етапі ми подаємо режисеру підбір акторів і актор. Можуть не знати, чи це все, вони mm -hmm. не знають, що ми їх показуємо. Mm -hmm. Тобто мені потрібно мати інформацію. Це якийсь актор, а не входять частіше всього з ним навіть на зв'язок. Тому це має бути доступно. Я не маю це шукати годинами, дві години або встати актором. Будь ласка, надійшли. Тобто це має бути в, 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 в вільному і максимально відкритому доступі. Якщо... І в порада, що скажете? Принічки не подивіться погані дороги. Так, ну хорошо. В нас ще буквально кілька хвилин залишається до а, завершення нашої програми. А, хотів ще поговорити власне про дебют так Наталі Ворожбит. Власне поганя дорога така дуже сакраментальна тема, як на мене. І з Юрієм ми говорили поза ефіром. Різні можуть бути і фідбеки. У будь-якому разі, Юр, от ви, як м актор, який зіграв в одній із новел. Нагадаю, друзі, це п'ять окремих новел. Не пов'язані, в принципі, тема якась загальна є: це Україна, це Донбас, це військові, це місце. І життя їх а, на лінії розмежування. Да? От саме ви, який як, які зіграли в одній із новел. А да? що б ви, можливо, хотіли донести глядачам, які підуть у кінотеатри? Донести своєю роботою в мети Да, да, так. І новелою, в, вашою окремо, і самим фільмом, так? Да? Ну, по-перше, що війна це жах. Ну, це жах. Е, і... Ну, таке не має траплятися в світі, взагалі. Ну, Це такий меседж. Бо це змінює людей. Це змінює людей в гіршу сторону. І люди стають жорстокі, вони стають розгублені, вони стають, ну, втрачають людяність. І це не повинно повторюватися і не повинно відбуватися взагалі в 21 столітті і взагалі в світі. Ну це от такий Основний меседж щодо того, як з Наталкою працювалось так. В неї багато є кейсів, серіали, кіно. А от саме в цьому в цьому, в поганих дорогах, як з нею працювали, що скажете? От ви як і кастинг директорка і актор? Що скажете взагалі? От кілька інсайтів, які зловили, я впевнений. Під час зйомок, ну мені було дуже комфортно працювати. Це було дуже комфортно, круто, бо мені подобається, як вона пише. Це класний матеріал, і вона, вона дуже відкрита до пропозиції. Вона дозволяє тобі ну відчуває актора, дозволяє тобі робити, якщо це ну вона відчуває. Якщо ти пропонуєш, і це класно. Вона розуміє, що Це класно. і Вона дозволяє і якийсь там, де ну не знаю, все, все склалося. У мене все склалося. Залі було дуже, дуже, О, дуже. О, у вас склалося з Наталкою. Ну працюємо з нею разом вже не перше кіно, тобто це в якості режисера. А попередня вона була шоуранером на на спіметика ми Там теж працювали разом. Ну і вона була автором сценарія на кіборгах, на яких теж працювали. Тобто на кіборгах ми з нею познайомилися. Ось круто. з Наталкою круто, вона талановита. Працювати з талановитими людьми в нашій професії це щастя, і вона вимоглива. Вона не дає понизити планку і. Власне, це ми бачимо потім в кіно на екрані, як результат, і мені ще подобається, що вона дуже у неї є чуйка така до життя, ага до життя, щоб все було ну як в житті, і це дуже класно. Це дуже класно щоб не було награності, да, а, напевно, щоб нічого, штучності, якоїсь? Штучності. штучності, да, щоб все було дуже органічно, як в житті, ну, для актора, це дуже класний досвід. Оля, а ви напевно цю штучність помічаєте на кастинг пробах, так Звичайно. якщо людина грає, от власне важливо, коли людина грає м, свою роль е, тим, ким вона є, якось так. Я не знаю. Ну а я зрозуміла, про чого говорити. У ага. нас поняття в кастиндикторів як носій образу, тобто, коли людина в житті. Максимально а, близька до свого персонажа. Скоріше за все, так, ви це маєте. Да, да, да. Ну, тобто... а, але це ж не про акторську професію. Буває так, а буває інакше. Ну, Юра, слава Богу, абсолютно не схожий на того персонажа, якого він зіграв. Це прекрасна, добра, щира людина. Ось, але він за свою роль вже отримав премію кінокритиків. Це, як на мене, дуже велике визнання отримати премію кінокритиків України. Ось, тобто, акторська професія вчить людей бути. Інакшими, не не такими, як вони в житті, в цьому в суті, акторської професії. Буває інакше. Буває, ми вибираємо того актора, який в житті дуже схожий на свого персонажа. А буває, ми запрошуємо зніматися взагалі людей, які не є акторами, які не мають жодної освіти. Але вони грають і в них виходить. А, Я не думаю, що вони грають. А, вони не грають, вони є собою. в О, про устанах. це я хотів спитати. Ага. О, да, коли людина не париться, не напрягається, але в неї виходить. Да? Ну, тобто, органіка. Органіка, а Це навіть не всіх. Вона є абсолютно усіх, тобто знаєте, є таке, як на мене абсолютно заблуждення допоможіть, будь ласка. Омана Від оману, да okay, окей, давайте так. скажемо так. Омана що будь-який непрофесійний актор буде в кадрі органічнішим, тобто ну, людина, яка не має професійної освіти, органічніша в кадрі. Це абсолютно неправда. І іноді, коли ми запрошуємо в кіно зніматися людину, яка не є актором, ми теж робимо кастинг, ми теж робимо проби. Тому що, якщо, наприклад, ми там будемо знімати жіночку в ролі продавця, то вона може супер класно бути в реальному базарі, де за прилавком, але якщо перед нею поставити камеру, то не факт, що вона не зажметься і не. Зробить ось так, ось. Я вам дуже дякую. На жаль, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу програму. Ще кілька секунд в нас буде для прощання. Друзі, сьогодні на студії були творча група із фільму Погані дороги. Це Наталка Ворожби. її повновтражне дебют вже стартує цього тижня. Стартував вже цього тижня. Бачите, запис він дає своє у кінотеатрах країни і Києва. Власно, тому приходьте, дивіться для себе щось розумійте. А вам кілька слів для побажань, для запрошень і для всіх наших кіноманів приходьте в кіно, дивіться на українське кіно, дивіться на прекрасних українських акторів. Вони нас є, вони прекрасні, їх багато. Відкривайте для себе. Дивіться ми робимо своє кіно для вас. Так. Згоден <ріст> це... коротко додати. від актора. Дякую вам, друже. Звати мене, Микола Полосін. А це програма кіно Київ по буднях щоденно. Ми кожного тижня говоримо про кіно, про інтерв'ю, про кінопрофі. А ви просто дивіться і насолоджуйтесь кіно, бо воно того варте і змінює ваше життя на краще. Побачимось. Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Weekend. на Київ ЕФЕМ.